У Івано-Франківську на пішохідній зоні вулиці Шевченка відкрили пам'ятник відомому письменнику Степанові Пушику. Тут він одягнутий у вишиванку та зі щирою посмішкою на обличчі. Таким письменник був і в житті. Дружина згадує, чоловік ніколи не мріяв про пам'ятники чи монументи, але хотів залишитись у своїй творчості і навіть писав: «Найвища радість для поета – ім'я залишити своє». Я ніколи в житті не чула від нього, він про це й в хаті говорив, що все-таки я залишуся, бо я дуже багато працював, працював во ім'я України, во ім'я народу свого, і я був чесний чоловік. Я думаю, що мене і в школі будуть вивчати, але я ніколи не чула від нього, аби він сказав, що він хотів би залишитися десь, бути пам'ятником. Степан Пушик – це потужна та смілива особистість, каже Світлана Бреславська. Він не боявся бути чесним та відвертим і завжди захищав інтереси України та українського народу. Він отримав Шевченківську премію за дві книжки «Перло золотого птаха» і «Галицька брама». От, так що це були твори про наш край, про наш народ гуцульський, дуже багатий піснями, переказами, переспівами. Автором пам'ятника став скульптор зі Львова Володимир Семків. Каже, ідея створення такого образу виникла, коли побачив записники Степана Пушика. У скульптурі із бронзи письменник виринає зі сторінок книги. Це 9 сталевих листів товщиною 6 міліметрів із написом «Степан Пушик» і текстом присвятою на першому аркуші. Це така людина енциклопедія. Його сім'я каже, що він, ніхто не мав стільки записників, він знав кожне село Івано-Франківської області, кожну вишиванку, з якого вона села. Тобто він постійно це все писав, мав безліч тих записників. Мене цей нотатник якось наштовхнув на думку, що зробити його на фоні такого нотатника. Як фрагмент його якоїсь поетичної збірки. Степан Пушик – автор одного з найбільших щоденників у світі. Він налічує близько 300 томів, у кожному з яких майже 2 сотні сторінок. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».